Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій, який пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії співзасновниця Chicken Дніпро, очільниця бізнес-клубу для власників релокованого бізнесу фестивалю Олена Кучерок. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олено, це вже вдруге у Дніпрі відбудеться такий фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій. Ми пам'ятаємо, перший був саме в перші дні війни, можна сказати, перший рік війни. Перший рік війни, і це було дуже складно, але і певну користь, позитив несло саме бізнесу. От цьогоріч, розкажіть, будь ласка, як з'явилась ідея, щоб повторити цей фестиваль, яку ми мету перед собою ставили, та в чому суть? Якщо минулого року ми знаходились в такому стані очікування і не розуміли, чи рухатись далі, чи повертатись. Ну, тобто ми так і на півципочках ходили і думали про бізнес. Але фестиваль показав, що наша робота важлива, що наші продукти важливі. І довго чекали і всі відвідувачі, і ті учасники в нас, вони всі питали, а ви будете повторювати? Такий класний був фестиваль. І, звісно, я розумію, що перемога у війні зараз найважливіше, що може бути для країни. Але ще одне з завдань – це показати людям, яка прекрасна Україна, що в ній можна залишатися, особливо Дніпро. Скільки можливостей, скільки цікавих рішень, цікавих людей, цікавих підприємців є в Дніпрі. Саме заради цього варто залишатися, а не їхати з країни. Ось тому ідея повторити фестиваль, вона саме народжувалась в тому, щоб знову таки нагадати людям, які знаходяться, можливо, в такому пригніченому стані через війну, і особливо переселенці з тих територій, які все більше і більше захватуються нашим ворогом. І це важкий стан. Це важко дивитись, як те, що ти створював роками, десятиліттями, як воно нищиться, руйнується. От тому, аби підтримати, аби надихнути жити надалі, розвиватися, створювати нові продукти, завойовувати любов, ми робимо знову цей фестиваль. Чи відомо вам, які напрямки діяльності переїхали, релокувалися саме у Дніпро до нас міста? Так, дійсно, є великі підприємства, великим дуже набагато складніше відновитися, тому що є такий певні труднощі. Малому і мікробізнесу, звісно, легше відновитися. Дуже багато переїхало харчового бізнесу, це кав'ярні, пекарні, торгівельного, різні представництва торгівельних фірм, виробничі, такі як швейна або інше виробництво, тобто різні бізнеси. Окрім цього, багато хто вже на новому місці, не маючи змоги влаштуватися за спеціальністю, вони розпочинають нову справу. І тому бізнесу стає більше завдяки переселенцям. Ось так, все більше і більше є куди прямувати, що розвивати. Так. Пані Олено, от чим вирізнятиметься саме це друге зачекінення від першого? Чому особливість цього фестивалю? По-перше, тоді і ми навшпиньках, і центр сучасної культури Дніпра, він теж знаходився ще в стані ремонту. І тепер в нас ще більше приміщення нам дозволили використати для фестивалю. Тобто він буде масштабніший, красивіші локації будуть. Також ми посилили програму. Ця програма включає вже таких цікавих, досвідчених спікерів, які нададуть знання на лекторії для учасників, які вони можуть використовувати в своєму підприємництві. І навіть ті, хто не підприємець, теж зможуть відкрити для себе щось цікаве і нове. Окрім цього, якщо перший фестиваль був зосереджений саме на релокованих підприємствах, то тепер наша мета – це показати можливості
можливості інтеграції. Тому буде на цьому фестивалі також багато представників місцевого бізнесу. Ми розуміємо, що не лише релокованим, але й місцевим теж важко, складно, да, теж складно. І тому ми хочемо показати оці моделі співпраці, моделі колаборації та такого економіки спільного споживання, щоб люди об'єднувались, знайомились і надихались один одним. Ну і, звісно, музика, бо саме музика, вона може змінити настрій кардинально. В залежності від того, яку музику ми слухаємо, у нас можуть бути різні настрої. Тому ми запросили кращі українські сучасні гурти для того, щоб надихнути і створити певний вайб на цьому заході. Атмосфера своя пануватиме. Так. Ви також анонсуєте, що учасники отримають практичні знання від урядовців, грантодавців, досвідчених піарників, керівників культурних і бізнесових інституцій стосовно підтримки та масштабування ВПО бізнесу. Кого ж запросили з цієї сфери? Так, запросили з місцевих підприємців. Це засновниця бізнес-клубу Lead Business Club Аліна Щербіна. Вона буде розказувати про піар на новому місці. А також будемо говорити про роль спільнот із Катериною Присажнюк, представниця Дніпровського осередку Європейської бізнес-асоціації. Так. Ну і будуть гості з Києва. Будемо говорити з Денисом Блощинським про ціну свого «я». От, тобто буде така філософська розмова, і я сподіваюся, що буде дуже цікаво. Пані Олено, на вашу думку, чи можна переселенчий бізнес зробити рушійною силою в новій українській економіці? Наскільки це важливо і що можна змінити? Будь-який бізнес є рушійною силою. Я кажу про те, що малий бізнес і мікробізнес – це душа міста. І саме душа дає такий сенс, смак життя. От, і від того, наскільки прекрасна буде душа міста, вона буде приваблювати або навпаки відсторонювати людей, які приїжджають або які залишаються. Тому дійсно переселенчий бізнес, ну, вони фактично розпочинають наново, а деякі навіть вдруге наново розпочинають свій бізнес. І якщо вони вже пережили ось такі випробування, то, звісно, і продовжують діяльність, звісно, вони заслуговують на те, щоб надихати інших людей. Так. Ось так. Чи можна ще ВПО бізнесу подавати заявку і як, куди до цього звертатися? Скільки вже набрали, можливо, заявок на сьогодні? Так, ми набрали заявок вже більше 60, і ще навіть вчора продовжували надходити заявки. Ми, на жаль, не можемо вмістити всіх, бо в нас обмежена кількість учасників, всього 30 ми маємо запросити, обрати. Тому дійсно ми робимо відбір, але ще до сьогодні, до кінця дня можна зареєструватися. Якщо ви дійсно цікавий бізнес, якщо ви ВПО і потребуєте підтримки, то, звісно, ми вас запросимо. Але якщо навіть ви не зможете представити свій товар на бізнесі, ви можете прийти як відвідувач, тому що для відвідувачів теж буде багато цікавого. Чи безкоштовна участь чи і відвідування цього фестивалю? Так, завдяки нашим підтримкам, партнерам програми USAID зміцнення громадської довіри, які покривають повністю всі витрати для відвідувачів і для представників бізнесу, які представляють свій товар. Всі заходи абсолютно безкоштовні. Дякую. Такий подарунок для Дніпра. Чи радите взагалі дніпрянам, пересічним просто містянам завітати на цей фестиваль? Звичайно. Що вони можуть отримати? Та звичайно, я запрошую всіх, і містян пересічних, і непересічних містян, і тих, хто живе недалеко, і тих, хто живе далеко. До нас, до речі, їдуть і зі Львова, і з Черкас. Тому я думаю, що треба скористатися цією можливістю. Що буде цікавого? Точно буде цікаво дізнатися
хочеться побачити цікаві бізнеси. І це і пошив білизни ніжньої, це і іграшки, які розвивають, тобто на липучках такі цікаві підприємці. Це дуже круто бачити, які нестандартні рішення, які цікаві продукти створюють люди, які живуть в цьому місті, люди, які живуть поруч з вами. І, звісно, важливо підтримувати їх, тому що треба турбуватися про свою душу. Так. А ми вже казали, що ми вважаємо мікробізнес душою міста. І окрім цього, будуть дуже цікаві воркшопи. Це створення музику, це кастом одягу. Ми запросили дуже класних, цікавих лекторів і навіть по створенню контенту. І про штучний інтелект будемо говорити. І це буде дійсно неймовірно цікаво. Тому так, ми запрошуємо всіх на відвідувати наш фестиваль. Можливість щось дізнатись цікаве, нове для себе та розвиватись кудись далі, прямувати. Пані Олено, хочеться почути від вас от історії релокованих якихось бізнесів. Ви тісно співпрацюєте з ними, знаєте це все наживо, по-живому, як це про все проходило. От такі кілька прикладів, які пережили релокацію і побудували все наново. В нас є підприємці, наприклад, з Харкова, які були, вони так непогано в них шоу-бізнес, мали декілька ларьків на Барабашова, які втратили в перші дні війни і от наново відбудовують зараз тут в Дніпрі, створюють верхній одяг. Є також виробництво, ми з чоловіком також, ми розпочали тут бізнес і ми робимо базовий одяг, зараз знайшли таку нішу для себе і нам вдалося, хоча мій чоловік пропрацював 22 роки на заводі і в принципі ніколи не думав, що він буде займатися швейним бізнесом. От, для нього це новий досвід, в нього дуже круто виходить, і я дуже ним пишаюся. Це, наприклад, виробник дитячого одягу BeEasy. Він достатньо відомим був брендом, в них теж непогано йшли справи, в них дуже класні є, потужне таке сучасне виробництво було збудоване в Лисичанську, і от не все вони змогли вивезти, але от зараз вони щось докупили самі, щось докупили за рахунок грантів. Дійсно, ще борються за замовлення, тому що помінялася структура ринку і нелегко їм зараз це дається, але вони дуже-дуже стараються. Насправді дуже багато. Ресторани, маленькі кав'ярні, те, як вони працюють, це дуже надихає. Вигадують нові рецепти, дуже цікаві такі історії вигадують для того, щоб, бо Дніпро набагато вибагливіше щодо їжі, ніж, наприклад, Слов'янськ чи Краматорськ. І тут треба тримати руку на пульсі і постійно чимось здивовувати. От, і навіть ми проводили такий преєвент в ресторані «Прем'єр» з шеф-кухарем Іваном Козирем, який був учасником майстер-шефу. І він теж про це казав, що дніпрян треба здивовувати, вони люблять їсти очима. От, так що шукаємо нові способи співпраці і свого розвитку. Ну, в принципі, це життя. Так, це життя, і всім треба якось крутитись, можна сказати, особливо бізнесу. От з чим найскладніше, от з вашого досвіду, бізнесу релокованому, який змушений був все починати спочатку або просто відновлюватись на новому місці, найскладніше, які виклики доводилось долати? Окрім того, що було втрачено команди, тобто команди роз'їхалися, хтось поїхав за кордон, хтось поїхав з родиною в інше місто, ось дуже важко знайти, відновити команду, яку ти напрацьовував, знову ж таки, роками, з якою ти ділив спільні цінності, які зрозуміли тебе з півслова, які знали, чого хоче ваш клієнт. Це одна зі складностей, тому що насправді обладнання
обладнання, його можна купити. А виховати нову команду і розбудувати нову команду – це дуже складно. Окрім цього, звісно, це клієнти. Це от зміна ринку і клієнти. І, мабуть, ви знаєте, що у тих, хто зареєстрований в Донецькій області або був зареєстрований, заблоковані рекламні акаунти в Фейсбуці, в Інстаграмі, в інших мережах. Тобто нас вважають, що ми на окупованій території проживаємо, тому навіть от ми вигадуємо постійно якісь нові способи, щоб можна було обійти рекламу і от якимось органічним способом залучити нових клієнтів. Змінюється, звісно, це структура попиту і пошук нових клієнтів – це теж виклик. А от щодо конкурентності, чи не виживають, от знаєте, як приїхали, так, переселені там бізнес і місцеві виживають, чи були такі випадки? Я не знаю таких випадків. Я знаю, дійсно, були деякі непорозуміння, але Дніпро – це місто можливостей. Воно настільки багате на можливості, настільки щедро ділиться, що мені здається, що вистачає всім. І нас, наприклад, навпаки, саме бізнес підтримував найбільше. Тобто велика компанія Orly Group, яка є постачальником обладнання сублімаційного, друкованого, вони виділили нам приміщення безкоштовно десь близько 3 місяців або півроку, десь так. Ми могли там розміщувати своє виробництво і потроху набирати оберти. Ми і досі співпрацюємо, тепер вже ми допомагаємо їм знайти клієнтів. Тобто ми вже такі не просто, ми переїхали, ми зняли собі окреме приміщення, але я завжди буду вдячна. Я кажу, що саме бізнес, він першим підтримав, він першим простягнув руку. От. Але є по-різному, дійсно. Ті, хто, наприклад, скористався програмою релокації, можуть бути незадоволені тим, які саме приміщення їм виділили. От. І коли ти мав своє, відремонтоване, вкладував, дуже важко змиритися з тими умовами, які знаходяться зараз. От. А щодо грантів, от чи вистачає такої підтримки бізнесу релокованому? Так, звичайно, дуже багато різних грантових програм, багато хто з наших колег користувався вже цими програмами і отримали обладнання, отримали якусь підтримку для своїх працівників. Так, гранти – це допомога, коли ти знаєш, чого ти хочеш, і коли ти маєш сили і натхнення. Тоді дійсно грант є допоміжним. Навіть попри всю цю бюрократію, яка з цим пов'язана, люди все-таки користуються цими можливостями. Взагалі, от донецькі і луганські бізнеси, ми з 14-го року, в принципі, звикли до цього, тому є досвід в написанні і отриманні грантів, тому… Звісно, багато можливостей не буває. Чим більше, тим краще. Сподіваюсь, будуть ще. Анонсуйте, будь ласочка, коли ж саме, о котрій, де проходитиме фестиваль, що на ньому буде? В ці вихідні, 27-28 квітня, в Центрі сучасної культури в Дніпрі буде проходити наш фестиваль «Чекін Дніпро 2.0». Інтеграція релокованого бізнесу у місцеву громаду. Запрошуємо. З 12-ї в суботу у нас буде початок, ярмарок буде працювати трошки раніше, і до самого вечора буде насичена, цікава програма. Ми вас чекаємо. Вхід безкоштовний. Вхід безкоштовний. Дякую. За умови попередньої реєстрації. Так, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про фестиваль бізнесів релокованих з тимчасово окупованих територій, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії була співзасновниця «Чекін Дніпро», очільниця бізнес-клубу для власників релокованого бізнесу фестивалю Олена Кучерук. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.